Збірна Франції не їде на чемпіонат світу з футболу 2014 року до Бразилії. Це не факт, це мрії українських уболівальників, поза як інакше на мундіалі не буде України. Відбулося жеребкування плей-офф раунду відбіркового етапу до чемпіонату світу. Волею сліпого жеребу в боротьбі за путівку до Бразилії українці зійдуться з французами. Інші три пари виглядають так: Португалія, Швеція, Греція, Румунія, Ісландія, Хорватія. Подивимося на суперника. Перший матч проти Франції Україна проведе вдома. Достеменно відома дата – 15 листопада. Ось місце зустрічі ще не визначене. Варіантів 4. Претендують стадіони у Києві, Донецьку, Харкові та Одесі. Гра відповідь у Франції відбудеться за 4 дні 19 листопада. До слова, стабільно сильно наші суперники нині виступають усюди. Груповий етап кваліфікації французи провели рівно, програвши першу сходинку квінтету А чинним чемпіонам світу та Європи команді Іспанії. Варто відзначити особисті зустрічі французів з іспанцями. На виїзді підопічні Дідьє Дешама розписали мирову 1-1. Вдома мінімально програли 0-1, завершуючи матч у меншості. Попри ім'я та результати суперника, у збірній України запевняють, ховати команду та розпаковувати валізи до Бразилії зарано. Як мінімум, не буде недооцінки суперника. Що ж до настрою французів, то там синьо-жовті бажані візаві. Принаймні, одна з головних зірок триколірних, Франк Рібері, до жеребкування волів отримати у суперники Україну або Грецію. А вже опісля церемонії наставник французів Дідьє Дешам не сором'язливо власні шанси на тріумф визнав як хороші. Нам нічого втрачати. У нас є ціль потрапити на чемпіонат світу, а тепер ми ще й дізналися, хто стоятиме на її заваді. Я не стрибатиму від щастя, але ми намагатимемося досягнути нашої цілі. Четвертий тренер за останні 6 тижнів. З такою швидкістю до нових наставників звикають гравці збірної Мексики з футболу. Новим тренером мексиканців став Мігель Еррера, який замінив на цій посаді Віктора Вукетіча. Рішення федерації вкотре змінити тренера – це громовідвід від нищівної критики уболівальників. Їхня збірна провалила груповий етап кваліфікації до чемпіонату світу і лише завдяки збігу багатьох обставин дістала місце у плей-офф. Боротися за путівку мексиканці тепер будуть зі збірною Нової Зеландії. Новий тренер у цьому жодних проблем не бачить. На прес-конференції він усіх переконував у своєму дарі віщування. Я на 100% впевнений, Мексика гратиме на чемпіонаті світу. І ось як це виглядатиме. Після гри з новозеландцями ми приземлимося в аеропорту міста Мехіко, вийдемо з літака і радітимемо здобуттям перепустки на мундіаль. Формула-1 і економія – поняття несумісні. Бюджети команд, що беруть участь у королівських перегонах – це сотні мільйонів доларів. Половина грошей йде на розроблення болідів. Проєктуються вони у конструкторських центрах, таких як фабрика «Вільямс», що у британському місті Грув. Тут розробляють, виробляють і тестують кожну деталь. На це йде чимало часу, зусиль і коштів. Тому участь у королівських перегонах не по кишені багатьом охочим. Ситуація може змінитися корінним чином у найближчому майбутньому. Боси Формули-1 хочуть скасувати правило, що забороняє командам обмінювати чи продавати свої технології. Якщо це станеться, то болід Формули-1 можна буде придбати, назвати його на свою честь і брати участь у королівських перегонах. Невідома поки що ціна такого задоволення. Та у Формулі-1 впевнені, вона ніяк не вплине на кількість охочих дістати і собі місце на стартовій решітці королівських перегонів. «Динамо Київ» тепер рівня топ-клубам Європи. За рамками стадіонів столична команда підписала партнерську домовленість з виробником ділового чоловічого одягу «Арбер». Віднині на усіх офіційних подіях кияни будуть вдягнуті ось такі костюми. Діловий вигляд футболістів під час поїздок, перельотів та зустрічей – вже звична річ для європейських грандів. Динамівці поділилися, що раді стати в один ряд з ними. Контракт між «Динамо» і «Арбер» підписаний на 1,5 роки. До цього виробник одягу співпрацював з Федерацією футболу України. Продовжує радувати своїх шанувальників румунська тенісистка Сімона Галеп. Екс-перша ракетка світу серед юніорів здолала у фіналі Кубка Кремля австралійку Саманту Стосу 7-6 та 6-2. Це вже п'ятий турнір WTA для 22-річної тенісистки цього року. Більше турнірів виграла тільки Серена Вільямс. Продовж літа румунка здобула перемоги у Нюрнбергу, Гертогенбосі, Будапешті та турнірі серії WTA «Прем'єр» у Нью-Гейвені. Таким чином Сімона перемагала на трьох основних покриттях – ґрунті, траві та харді – та вперше потрапила до топ-20 рейтингу.